Ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне безцінне життя захисника смілянина Куценка Ярослава Леонідовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ярослав Куценко служив молодшим сержантом, навідником кулеметного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону військової частини Збройних сил України. 3 квітня 2024 року загинув поблизу населеного пункту Донецької області внаслідок мінометного обстрілу позицій. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Куценка Ярослава Леонідовича. Шановні присутні, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб провести в останній шлях героя, який, незважаючи ні на що, пішов захищати нас з вами від агресора. Тяжко підбирати слова в такі хвилини. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним героя. А нам всім побажати міцного здоров'я, терпіння і мирного неба. Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко. Дорога родина, шановна громада, вкотре ми зібралися в символічному храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому земляку, прекрасній людині, який став на захист своєї вітчизни. Дружина втратила коханого чоловіка, син втратив батька. Мати втратила сина. Слів для втіхи немає, їх просто не існує. Від імені міського голови Сергія Нанка всієї смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Слово представнику Збройних сил України Олександру Свяченко. Шановні присутні, рідні, вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя. Гарного батька, чоловіка, надійного побратима, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без страт. Одного дня його серце зупинилося. Куценка Ярослав – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Молимо за упокоєння душі загиблого воїна Ярослава і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господу помолимось, бо ти воскресіння життя і упокоєння спочилого воїна, героя Ярослава, Христе Боже наше, тобі славу висилаємо з безпочатковим твоїм отцем і з пресвятим і благим і животворчим твоїм духом, нині і повсякчас, і навіки віків.
І ви, мій мертвий, володієте Христос, що воскресе з мертвих, істинний Бог наш. Молитвою пречистої своєї матері, відславної всіхвальних апостолів, преподобний був нас для отців наших, душу скочило, загибло, воїна Ярослава Героя, який дав все життя за незалежність соборення української держави, оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує спасе, він благий людинолюбний. Своє життя, захищаючи нашу країну, захищаючи свою батьківщину і віддав, заплатив велику ціну, ціну свого життя. Ми поділяємо скорботу ближніх, хоча розуміємо, що немає і не можна знайти такого слова, яке б негайно вгамувало біль і страждання від тієї непоправної втрати, яка тепер у вас є. Але ми все ж таки віримо в нашого Бога і віримо в Його Слову, яке Він говорить про те, що блаженні ті, хто вмирає в Господі. І говориться так, що справи їхні йдуть вслід за ними. Ми віримо, що дійсно справу і кінець цього життя, яке завершив воїн, вона піде до Бога як жертва приємна, як жертва найбільша, як жертва, яку він приніс, як найдорожча. Тому хай дійсно його душа знайде в оселях Небесного Батька спокій, де немає вже бурі земної, де стихли всі ці битви, де завершилася біль і страждання, щоб в час, коли Бог покличе всіх нас, ми могли з'єднатися і радісно зустріти один одного. Хай Богу нашому буде слава! А спочилому загиблому воїну вічна і світла пам'ять.